Thank you. Yes, I've certainly been thinking quite strong and hard about the artists. It's very early days. I've been in touch with a few people. But I'd like to stress it's not about choosing names, although artists are important. It's about works, and works which will fit into, let's say, the spirits of those in this building. That's the important thing, the most important thing. I'm not going to dump an address book down on you. You're going to have real works, which I think make sense and fit really well into this setting. And not just inside, but also outside. I hope you can use the courtyard and also some of the land around it. So, yeah, I've been thinking about it a lot. Да, мы уже думали очень много о том, как будет проходить сама выставка, и пока что еще только на самом начале мы на начале размышления о том, каким образом все это сделать. По поводу имен, с именами я бросаться не буду. Я на вас не брошу сейчас целую адресную книжку, в которой будет написано, каким из художников с Украины или из-за рубежа мы пригласим. Вместо этого для нас значительно важнее работы. И так, чтобы эти работы вписывались в дух, как я говорю, в духе приведения этого здания, чтобы это было концептуально, то есть по задумке соответствовало тому, что мы здесь видим. И максимально, конечно, хотели бы привлечь территорию, которая находится здесь вокруг этого здания. Вот, конечно же, как можно больше. Поэтому да, мы думаем об этом и уже довольно активно. У вас следующее питание задавайте. I just wanted to ask the Ministry of Culture something about the timing of the exhibition. What is it about now that makes Kiev the ideal place to put on this kind of exhibition? Вопрос касается того, почему именно такое время выбрали для проведения арсенала? Почему сейчас? Я думаю, что час проведения арсенала, это, как уже было сказано, напередодні Євро-2012, щоб ми побачили Україну в різних аспектах. І я впевнений, що ця кількість вболівальників, яка приїде для перегляду, в тому числі і футбольних матчів, вони буде достатньо часу, щоб познайомитись із київським арсеналом. Тому 2012 рік взагалі є знаковий для України, в тому числі весна, це пора, коли Києві насправді дуже красиво, коли цвітуть каштани, тому ми всі запрошуємо вас відвідати нашу чудову столицю в цей весняний час. Дякуємо, пане Михайле. Ще питання, будь ласка. I would like to ask the minister another question, please. How does he see the biggest change between the public authorities and the art world since the last years of the Soviet Union and now? Следующий вопрос тоже к министру культуры Украины, он касается следующего. Как вы видите, какие изменения произошли во взаимоотношениях между государственными властями и общественностью отдельных стран? Той страны, вот власть, которую вы представляете за последние 20 лет независимости. Змены, как раз вони стосуються мистецтва в тому сенсі, що на відміну від Радянського Союзу, Україна, являючись зараз незалежною, сама визначає свій напрямок політики, в тому числі і культурний. І ми вже зараз не чекаємо ні від кого підказок і, так сказати, якихось резолюцій, як нам і куди нам йти далі. Ми відчуваємо і розуміємо, що Україна вже готова до нового поступу. Тому цей проект, який зародився, який буде проведений в наступному році, є на часі, є сучасним і є кроком. Це майбутнє, якого Україна достойна. Дякую.
Дякую. Ще питання, будь ласка. Вашій концепції Рефлеям пройшли слова «апокаліпсис», «гибель», «распад» і так далі. Означає ли це, що все, що попадає в дану апокаліптичну концепцію, випаде за пределы представления на данном биеннале? Означает ли это, что вы вычеркиваете все остальное из представления? No. The title of the biennale, subtitle of the biennale is Rebirth and Apocalypse. The idea is that things have to get bad before they get better. Or at least that's what history shows us. The problem is that if things get badder as they are now, there's not going to be a planet worth living on. So we haven't got time. So somehow we have to find a way of making it work. Конечно, нет. Не все так однобоко, как вы только что сказали, потому что другим рефреном звучит возрождение в эпоху апокалипсиса. Дело в том, что не будет возрождения до тех пор, пока все не будет приведено до критической точки. Конечно, другие работы не будут выпадать за грани того, о чем было сказано. Но что же делать, если в жизни людей все должно быть так плохо, прежде чем начнет идти в гору улучшаться? Пожалуйста, куратор Министерства арсенала також хочет задать запитание. Эллиот настаивал на диалектику, да? Когда говорил о своей концепции. И мы все знаем историю философии, и вот как Милецкая школа, да, вот Фалес Милецкий, у него великолепное было изречение, которое звучало так: в моем конце мое начало. То есть речь идет о том, что именно вот закат о цикличности времени, о цикличности культуры, то есть за энтропией культуры, за ее как бы иссечением неизбежно, и она как феникс из пепла, неизбежно идет в процессе возрождения. А это самые широкие, недаром те даже четыре аспекта, которые вычленил Эллиот, они о самом разном. Они о духе, неутомимый дух. Они о плоти, о телесности. Они о власти и искусстве. Они о апокалипсис, с греческого, откровение еще. То есть откровение как предсказание еще. Поэтому вот момент еще вот этой футурологический, он неизбежно будет присутствовать. Поэтому это как позитивное вместе с негативным диалектическим единстве. Дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Анита Рабська, Газетового Суспільного. Добрий вечір. У мене, власне, три питання. Перше, чи вирішили вже, скільки триватиме арсенали? Друге, скільки приблизно це коштуватиме зробити таку здоровенну виставку? І чи буде якось додатково ремонтуватися, оновлюватися будівля арсеналу? Тобто якось, і чи будуть припасовувати саме під арсенал? Дякую. А до кого ви питання задаєте, вибачте? Власне, хто компетентний відповісти? Я тоді передаю слово генеральному директору мистецького арсеналу Наталі Забулотній. Будь ласка. Пан міністр поспішає, каже, коротко. Звісно, ми почали нашу прес-конференцію з того, що не з дешевих задоволення, і це не банальна виставка, це міжнародний арт-форум, і взагалі у нас є загальна така статистика, середньостатистична, що ми хочемо зробити найпотужнішу бієнале в такому в middle контексті. У нас є приклади московської бієнале, там цифри коливаються до 4-5 мільйонів доларів. Звісно, ми маємо власну локацію.
ми маємо підтримку і міністерства, і київської влади. Тобто у нас є сприяння в багатьох аспектах. І ми маємо вже зараз заявлену партнерську підтримку. Дуже хочеться виглядати на рівні, дуже хочеться, щоб в країну приїхали всесвітньо визнані імена, щоб ми змогли організувати велику освітню програму навколо цього бієнале, щоб в організацію і в були втягнуті основні гравці нашої мистецької арт-сцени. Дуже хочеться, щоб були задіяні музеї, арт-центри, приміщення фондів. І дуже хочеться співпрацювати з командами цих інституцій. Тобто все це вартує того, щоб ми переформатували враження про українське мистецтво і проявили його на міжнародній арені. Тому будемо намагатися відповідати середньостатистичним цифрам. Ми зараз на початку шляху формування бюджету бієналі, але думаю, що ми мобілізуємо усі свої ресурси, щоб дотягнути принаймні до рівня російської бієналі. Дякуємо. Наступне питання. Триватиме бієналі. Триватиме бієнале до 30 липня 2012 року. Нам дуже хочеться, звичайно, щоб це, можливо, було довше, але є якісь об'єктивна ситуація, і я думаю, що липень це буде дедлайн. Будь ласка, наступне питання. Оксана Чепилик, арт-курсив Інститут проблем сучасного мистецтва. З приводу оголошених двох проєктів, як основний проєкт і спецпроєкт, де відбуватимуться? Тобто обидва на території арсеналу, чи площадки будуть розведені? І, будь ласка, питання також до Олександра Соловйова з приводу концепції спецпроєкту. Дякую. Будь ласка, Олександр. Спецпроєкти, їх много, спецпроєкти, це не один. Это не концепция, моя задача – координация этих проектов. А это как бы сами институции будут эти концепции, и кураторы, которых мы будем выбирать, как команду нашу. В этом смысл. А тема, понятно, вокруг конца начала. И наикращих часов, наидлинших часов. Да. А площадки... Громадське середовище Києва, там ж написано. Дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Все? Немає більше питань? А, будь ласка. This is for the Minister of Culture in Ukraine. I just wanted to know for international tourists who are coming to see the Art and Culture of Ukraine next year in May, will there be additional events taking place in the city to celebrate and support the Arsenale, fringe events perhaps, other galleries getting involved? Вопрос касается, задается министру культуры Украины и касается он каких-то других, инших заходов, да,